29 років незалежній Україні. І на 30-му році деякі слуги і Разумкове ставлять нашу незалежність під сумнів. Їхнє «А какая разница?» звучить все частіше і частіше. Вже їм і українська мова заважає? Може, комусь немає різниці, але українському народу є. Є різниця, якою мовою спілкуємося, які пам'ятники встановлюємо і яких героїв вшановуємо. Українці захищали рідну мову не один раз. Ми завжди вигравали цю битву. Звертаємось до президента України Зеленського, до голови Верховної Ради Разумкова і їх прибічників. Припиніть малоруську політику. Припиніть нищити Україну і все українське. Не випробовуйте терпіння нашого народу. Ми вже мали приклад відвертої антиукраїнської політики за часів Януковича. Але всі пам'ятаємо, чим закінчився режим регіоналів. Розуміємо. Ви ж мали на увазі зовсім інше, коли говорили про зменшення квоти державної мови. І так само голова Верховної Ради припустився помилки у своїй заяві про потребу змінювати мовний закон. Чи не так? Український народ чекає пояснень чи вибачень. Різниця є. Слава Україні! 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 Слава Україні!